Яремче, Коломия, Верховина та Долина. Рясний сніг випав у кожному районі Прикарпаття. Без перестанку сніжило 2 доби, а потім ще й вдарили сильні морози. Найгірша ситуація була на перевальних ділянках доріг, там снігу було по коліна. Дорожня компанія ПБС, яка відповідає за головні траси області, працювала без перестанку. Традиційно застосовували чисту та зволожену ропою сіль. А ще придбали сіль не лише на основі хлориду натрію, а й на основі кальцію, яка здатна працювати при дуже сильних морозах. Крім того, задіяли додаткову спецтехніку – снігочисну машину із боковим відвалом. Ця техніка здатна за один проїзд очищати не тільки проїжджу частину, а ще й узбіччя. Це дає можливість при снігоочистці активній економити на машинах, тому що вона практично сама закриває всю ширину дороги. От, крім того, ще в принципі маємо цього року в своєму арсеналі і роторні сніговідкидачі. Ну, поки що, скажу, як є, поки що не було достатньої кількості снігу і перемету, щоб ми їх використовували. Але такі машини у нас є. Крім того, працювала техніка із новими снігочисними відвалами, які здатні розкладатися до 5 метрів. Відвали такого розміру застосовували на ділянках автошляхів із 4 і більше смугами для руху. Зокрема, у Коломийському районі. Таку спецтехніку компанія ПБС придбала уже давно. Однак через минулі безсніжні зими використовувати їх не було потреби. Спочатку будували, потім зараз займаємося експлуатацією. Це якраз була одна з моїх ідей, вже багаторічна ідея. Щоб ті, хто будував, експлуатує, для того, щоб ті люди, які не вміють правильно експлуатувати, не мають чим, відповідно, не огрубляли ті дороги. Очевидно, та як експлуатація, вона є абсолютно іншою порівняно з тим, що було. І тому зараз я на тих дорогах десь, там, де ми відповідаємо, дороги основного державного значення, там досить добра якість почистки доріг, безпечне пересування, і ми очікуємо будь-яких погодних умов, будемо старатися зробити все, щоб дороги були безпечними і комфортними. До слова, ПБС стала першою фірмою в Україні, яка ще у 2017 році почала обслуговувати дороги, які ж і збудувала. Тоді вперше запровадили очистку доріг від снігу не піском, а сіллю. А на дорогах працювала сучасна техніка німецького виробника.